Доброго дня. Ми починаємо перший вебінар, і я хочу розказати вам трошки про систему Mosaic. Загалом компанія Mosaic – це є угорська компанія, яка вже більше 10 років розробляє програмне забезпечення для проведення уроків. Окрім того, вони створюють доволі такий якісний контент для того, щоб вчителі могли використовувати це все на уроках. Це стосується, наприклад, 3D-роликів, відео, картинок чи звуків. Там є в компанії є свої спеціалісти, які підбирають тематику, підбирають правильні матеріали, і ви можете бути впевнені в цьому контенті. Для того, щоб зрозуміти, що пропонує компанія Mosaic, ми зараз розглянемо їхню структуру. Дивимося на сайті. Їхня структура програмного забезпечення складається з кількох великих частин і декількох таких маленьких, які є допоміжні. Одна з великих частин – це є сайт сам MozaWeb. Він призначений для того, щоб учні могли вчитися вдома. Сайт, ми зараз якраз на ньому знаходимося, дозволяє їм переглядати 3D і відео, які є в системі. Також учень або вчитель може переглядати ті матеріали, які він додавав собі в систему, а учні ще можуть виконувати домашнє завдання через сайт. Другою великою частиною є програма MozaBook. Вона вже більше призначена для вчителів і саме для проведення уроків. Програмне забезпечення MozaBook, воно інсталюється на комп'ютер з Windows і може показуватися на інтерактивній панелі, смарт-дошці чи через комп'ютер і проєктор. В цьому плані воно є доволі таки універсальним, і також за допомогою програми MozaBook можна готуватися до уроків. Вчителі можуть підготувати уроки, зберегти собі на комп'ютері, якому готують урок, або ж додати в хмару на сайт, щоб воно було доступно на інших комп'ютерах, і таким чином підготувати собі матеріал для своїх уроків. Наступною більш-меншою вже частиною є програма MozaMap. Це окрема програма, яка призначена для перегляду цифрових атласів. Вона десь схожа на MozaBook, але там можна тільки переглядати оці атласи, відключати фільтри, і вона цікавіша для тих вчителів, котрі мають справу з картами. Допоміжними частинами самої екосистеми Mosaic є програми для планшетів, які дозволяють організовувати класну роботу. Це у випадку, коли вчителі мають свій персональний комп'ютер з програмою MozaBook, а учні мають на кожній парті, кожного учня є планшет, на якому він може переглядати те, що хоче показати вчитель. Це виглядає, наприклад, таким чином, як вчитель підготував якийсь тест, і він може розіслати всім під'єднаним учням на їхні планшети оцей тест, щоб вони його виконали в класі. Також є великою частиною, це є електронний журнал MozaLog. Це є система адміністрування для шкіл, вона включає дуже багато можливостей. Це може бути електронний журнал вчителя, це може бути журнал відвідування учнів, проведення уроків вчителями. Це може бути облік якихось годин, навчання, розклад. Ця система дуже величезна, ми будемо про неї говорити трошки інше. Наразі в нашому першому вебінарі ми зупинимося на сайті і самій програмі MozaBook. Сама програма MozaBook, як я вже говорив, вона є угорською. Наша компанія займається повністю її локалізацією, і ми перекладаємо та локалізуємо весь контент, який є. Те, що ви бачите зараз в системі українською мовою, ми перекладали вже багато місяців за допомогою вчителів, також їх залучали для того, щоб весь контент, який є в системі, був більш прийнятний для того викладання, яке є саме в Україні.
Тому, якщо у вас будуть якісь питання до контенту, ви можете звертатися до нас. У нас є пошта підтримки. Наприклад, ви маєте якесь зауваження до текстів, чи маєте, наприклад, пропозиції до створення якогось контенту. Ми з радістю розглянемо ці всі пропозиції, при потребі щось поправимо або запропонуємо створити щось нове. Тепер давайте розглянемо, які в нас є активації. Сама програма, як я говорив вже, вона активується на комп'ютері вчителя. І для того, щоб вона почала працювати, потрібно ввести активаційний код. Активаційний код, він надсилається, він є платним і надсилається на електронну пошту цього користувача, який оплатив. Зараз у львівських школах ми надали на інтерактивні панелі код, який працює, який вчителі вже в програмі Мозабук можуть проводити і готуватися до уроків. Але щоб вам було зрозуміло, який більше вам підходить код, давайте розглянемо всі варіанти. Перший варіант – це для вчителів. Є, клікаємо, дивимося. Це є коди, два варіанти кодів. Перший активаційний код для програми Мозабук – це є Classroom. Він призначений саме для проведення уроку. Тобто програма буде перевіряти, чи якщо в неї активована цим кодом, чи вона показується, наприклад, на інтерактивній панелі, чи вона показується за допомогою якогось проектора. Якщо все гаразд, то цей код правильно використовується. Мозабук Classroom поділяється на дві частини. Мозабук Classroom просто це є одномовний пакет, який містить одну українську, в нашому випадку українську версію. І якщо є матеріали якісь нові, вони можуть також показуватися англійською версією. Це на короткий час, поки наша компанія локалізує їх, далі вони також будуть показуватися українською мовою. Друга версія цього активаційного коду – це є Мозабук Multilanguage. В цьому варіанті коду програма надасть вам доступ до контенту вже на всіх мовах, які є в системі. А їх є доволі таки багато, ви можете переглянути собі на сайті. Оце от мови, на яких є переклад самого контенту і програми. Сам контент також включається як текстова інформація, так і озвучування. Вже більша половина 3D роликів, які містять озвучування, мають переклад і озвучення професійними дикторами на нашому львівському радіо. Тому прошу дивитися, оцінити, як вони старалися це все озвучити. Окрім того, для вчителів може бути поєднання оцього, що я говорив, активаційного коду Mozabook Classroom та інтернет-активаційного коду для сайту Mozaweb Premium. Це, як я вже говорив, що можна проводити уроки в класі. Вчитель працює на Mozabook, на комп'ютері, а учні дивляться або на сайті, або на аплікаціях в своїх планшетах. Ви детальніше можете переглянути інформацію на сайті. Якщо б у вас були якісь питання, то звертайтеся, будь ласка, ми з радістю відповімо. Тепер розглядаємо варіант активаційних кодів для учнів. Це вже більш персональне навчання, відповідно, тут є інші активаційні коди. Перший це є, звичайно, Mozaweb Premium. Цей активаційний код дає можливість отримати доступ до контенту, який є на сайті. В цьому активаційному коді не можна використовувати програму Mozabook на комп'ютері. Це тільки для перегляду на сайті. І воно призначене більше для учнів або ж для вчителя, який хоче собі вдома переглянути весь контент перед тим, як використовувати його в школі. Також цей код використовується для аплікацій на планшетах чи мобільних телефонах. Якщо учень навчається вдома, йому може стати корисним активаційний код Mozabook Personal. Це код, який вже активує Mozabook саме на комп'ютері.
І відповідно в його обмеження входить те, що він не може використовуватись на інтерактивних панелях або на комп'ютерах з проектором. Оскільки це домашнє навчання, значить код призначений тільки для домашнього навчання. І також хочу ще зауважити, що є в компанії пропозиції для шкіл, можливість замовити зразу ж, наприклад, пакет Classroom для кількох вчителів. Тобто, якщо школа має декілька інтерактивних дошок, комп'ютери з проекторами, і їм потрібно комплексно це все зразу підключити до програми, до системи, щоб вчителі могли користуватися, вони можуть замовити цей пакет, він є дешевшим в плані впровадження в школі. Також є пакет спеціально призначений для учнів. Якщо у вас, наприклад, в класі є там 30-40 учнів, ви можете замовити пакет Мозаве преміум для проведення класної роботи за зниженою вартістю і таким чином повноцінно вже робити уроки. Для того, щоб почати використовувати програму Мозабук, її потрібно інсталювати на комп'ютер. Саму інсталяційну програму ви можете знайти на сайті mozaweb.com. Ось я підкреслив, mozaweb.com. В розділі «Продукти» ви можете знайти Мозабук. Клікаємо на це посилання. Переходимо на сторінку Мозабук. Шукаємо кнопочку «Завантажити». Знову ж таки, нова кнопочка «Завантажити Мозабук для Windows». Так, і переходимо на сторінку завантаження. Віднедавна Мозабук потребує реєстрації для того, щоб завантажити оцей інсталяційний файл. Давайте зараз пройдемо швиденько реєстрацію в системі для того, щоб отримати цей файл. Для того, щоб почати реєстрацію, ви повинні натиснути на кнопочку «Вхід». Клацаємо її. Тут ви знайдете в цьому віконечку «Створити новий аккаунт». Коли ми його натискаємо, в нас з'являється форма. Давайте розглянемо саме цю форму, що потрібно в ній заповнити для того, щоб зареєструватися. Перше поле – це ім'я та прізвище. Вказуйте своє ім'я та прізвище українською мовою. Далі електронна адреса – це електронна пошта, до якої ви маєте доступ. Важливо, щоб ви мали виключний доступ до цієї електронної пошти, щоб це не була електронна пошта вашого навчального закладу, до якої мають доступ інші вчителі. Це зроблено з міркувань безпеки, оскільки на цю пошту будуть приходити відновлені паролі, і за допомогою яких можна видалити ваш аккаунт. Тому це має бути тільки та пошта, до якої ви маєте доступ. Далі ви вказуєте пароль, який би ви хотіли, щоб вас був для цього аккаунта. Вказуєте країну. Тут є випадаючий список, ви вибираєте Україну. Вказуєте своє місто українською мовою і навчальний заклад. Після того, як ви заповнили всі поля в формі, натискаємо на кнопочку «Створити». Після успішної реєстрації у вас зверху сайту буде писати вказане вами ім'я, і ви автоматично будете залоговані в систему. Тепер давайте перейдемо знову ж таки на сторінку Мозабук і спробуємо скачати інсталяційний файл. Переходимо в продукти Мозабук, завантажити. Завантажити Мозабук для Windows. Так, бачите, змінилася ця вже сторіночка. У вас вже заповнене ім'я, електронна адреса, країна. Тепер ви можете обрати собі тип інсталяційного файлу за розміром. Звичайно, інсталяційний файл, він має розмір майже 2 гігабайти. Якщо у вас є можливість скачати і поставити такий розмір файлу, звичайно, потрібно вибирати цю версію.
Більш менша версія мінімального розміру, це 451 МБ, вона призначена для того, щоб якщо у вас є, наприклад, брак місця на комп'ютері, і ви зараз не маєте вільного місця, ви можете скачати цю програму на 451 МБ, і потім, по мірі потреби якихось інструментів, роликів чи книжок, воно буде докачувати з інтернету собі оці частини. Воно все рівно докачає до тих 2 гігабайтів, якщо ви будете повноцінно використовувати. Але для економії часу ви можете скачати оцю мінімальну версію. Також ви можете для скачування обрати собі сервер, з якого скачуєте. Ви бачите на екрані, що тут є вибір серверів, з яких можна скачувати, а також є приблизна оцінка з часу для скачування цієї інсталяційної програми. Давайте спробуємо вибрати якісь 2 хвилини, нам нас влаштовує. Вибираємо цей центральний європейський сервер і тиснемо кнопочку «Завантажити». Сама програма інсталяційна буде скачуватися в фоновому режимі. Зараз ми глянемо, куди вона попаде. Дивіться, в мене є прогрес, що вона скачується. Загалом, після скачування програма попадає в папочку Downloads або завантаження в Windows. Коли ви повністю пройде прогрес оцього завантаження, ви зможете цей файл знайти саме там. Ось ми бачимо, що програма завантажена. Тепер ми можемо відкрити її в папочці. Так, давайте подивимося, де наша папочка з завантаженої програми. Ось. Значить, файл виглядає ось так от. Його розмір 457 МБ. Для початку інсталяції потрібно 2 рази клікнути по ньому. Клікаємо і дивимося. Ось інсталяційна програма розгортається. Так, перше пропонує інсталяційна програма це вибрати мову. Українська вибрана по замовчуванню, тому клікаємо ОК. Тепер ми читаємо ліцензійну угоду та і ставимо галочку, що ми приймаємо її умови. Клікаємо далі. Програма пропонує нам вибрати, куди саме буде інсталюватися. Якщо у вас немає ніяких налаштувань специфічних комп'ютера, просто клікайте далі інсталювати. Тепер чекаємо, поки сама інсталяція програми завершиться. Це доволі таки швидкий процес. Єдине, що програмі потрібно порозставляти всі компоненти в потрібні місця. Зараз ми дочекаємося, коли вона це зробить. Після інсталяції на робочий стіл буде поміщено сам ярличок для запуску цієї програми. Ми зараз переглянемо. Та, зараз ще трішечки. Все. Взагалі, з програми інсталяції ми можемо запустити при кліку «Завершити». Давайте так і зробимо. Ярличок ми подивимося пізніше, коли будемо використовувати її. Отож, давайте тиснемо «Завершити» і дивимося, як запускається програма, вже інстальована Mozabook. При першому запуску вона вимагатиме вводу активаційного коду. Оскільки програма, як я вже говорив, вона використовує ці активаційні коди для того, щоб ви могли працювати в ній. Так, бачите, о, оновлення. Тобто програма вже має якесь оновлення і пропонує нам довантажити ще майже 1,5 гігабайта пам'яті. Ну, нас це не цікавить наразі, ми клікаємо пізніше. Тепер має запуститися програма. Програма запустилася. Відповідно, оце, що я говорив, потрібно ввести інсталяційний код.
Активаційний код. Для тих користувачів, які зареєструвалися на наш вебінар, ми даємо активаційний код, котрий буде діяти під час оцього вебінару, всієї серії вебінарів. Для тих користувачів, які просто хочуть попробувати, ви можете скористатися пропозицією запустити безкоштовну демо-версію. Вона нічим не відрізняється від активованої версії. Єдине, що просто активаційний код лімітує час, поки буде запускатися програма. Для звичайного активаційного коду ліцензія триває від 1 року до 2. Для демо-версії вона триває 30 днів. Тобто з часу активації програми, якщо ми вибираємо безкоштовну демо-версію, 30 днів ми можемо користуватися цією програмою, створювати свої уроки, якісь переглядати матеріали чи використовувати її на інтерактивних дошках, панелях, смарт-дошках чи комп'ютерах з проектором. Вона буде 30 днів повноцінно працювати. Після 30 днів вона знову запитає вас активаційний код. Давайте запустимо безкоштовну демо-версію. Та, в мене вже є тут користувач. Я покажу зараз, як в програмі створити свого користувача. Це варіант тоді, коли у вас вже є, наприклад, в школі інстальована ця програма на інтерактивній панелі, але вашого користувача ще немає. Що для цього потрібно? Тут є в першому вікні логування є плюсик «Додати користувача». Ми можемо додати Моза веб аккаунт і потрапляємо на екран вибору чи створення користувача. Програма пропонує або додати вже наявний Моза веб аккаунт, який ви зареєстрували на сайті під час того, як хотіли скачати інсталяцію. Або ж, наприклад, в іншій програмі ви вже собі створили цього користувача і також зареєструвалися в системі. Або можете створити новий аккаунт. Давайте розглянемо варіант додати наявного користувача, оскільки варіант створення ми вже бачили на сайті. Форма не відрізняється нічим від того, що ви заповнювали на сайті. Давайте клікаємо «Додати наявний веб-аккаунт». Введіть ім'я користувача. Потрапляємо на два поля вводу. Тут вам потрібно ввести свою пошту електронну. Пам'ятаєте, ми на сайті вводили два рази електронну пошту для реєстрації. Саме цю пошту ви повинні ввести ось сюди. Також ви повинні ввести вказаний вами пароль, або ж, наприклад, пароль, який вам прийшов на електронну пошту. Коли ви це все вводите, ваш користувач автоматично зайде в програму. Давайте спробуємо заповнити ці поля. Так, я зараз знайду свій пароль, вводжу пошту, на яку я реєструвався, і вводжу пароль. Той, який мені прийшов на цю електронну пошту. Я додаю аккаунт. Я поводив всю інформацію і можу додавати аккаунт. Якщо на одному комп'ютері... Так, тепер мене система знову запитує якийсь пароль. Чим відрізняється оцей пароль після того, як ви ввели основний? Тим, що це є пароль від локального користувача. Уявіть собі, що ви на кожному комп'ютері маєте свій пароль. Тобто ви можете на домашньому комп'ютері, оцей локальний користувач має пароль там 1, 2, 3, 4 чи інтерактивні панелі. Ви можете мати інший пароль. Це може бути більш складніше, оскільки він використовується в школі. Загалом, оці от паролі, вони не дозволяють робити щось погане з вашим користувачем, вашим аккаунтом. Ви не можете, наприклад, видалити з аккаунту свої книжки за допомогою цього паролю, оскільки в ці книжки, видалення таких книжок вимагатиме оцього паролю, що у вас прийшов на пошту електронну.
Тому цей пароль може бути доволі таки легеньким, і він призначений більше для того, щоб ви швидко зайшли на уроці в свого користувача і показали цей урок, який вам потрібно. Ввели ми пароль, значить тут є два поля. Перше поле – це пароль, друге – це підтвердження цього пароля, тобто повтор. Вибираємо, ставимо галочку, що ви ознайомилися з умовами використання, і можемо вибрати собі аватарку. Аватарок є багато, тобто можна підібрати собі ту, яка пасує саме вам. Ця аватарка буде потім слугувати вам орієнтиром для того, щоб ви могли знайти себе серед інших викладачів. Сама програма Mozabook, вона не має ліміту зареєстрованих вчителів чи учнів на одному пристрої. Ви можете зареєструвати там свій аккаунт. Якщо у вас, наприклад, є кілька вчителів, вони можуть мати теж кожен свій персональний аккаунт. І оце от внизу, то що ми бачимо, перелік, він може бути доволі таки великий, і аватарка допомагає вам швидко знайти себе серед них. Ми заповнили все, аватарку вибрали, клікаємо «Створити». Та, мені система говорить, що в мене вже є такий користувач. Давайте ми вийдемо звідси. Я вже просто зайду цим користувачем, який я вже раніше створив. Я вводжу пароль і клікаю Enter. Система зараз буде перевіряти, чи є в мене права доступу, тобто дивиться, чи в мене є аккаунт в самій системі, чи оцей локальний пароль дійсно прив'язаний до цього комп'ютера. Якщо все гаразд, воно мене пустить вже в цей комп'ютер. Завантажилось, тобто мене вся перевірка прийшла добре. Відповідно, я попадаю на основний екран програми Mozabook. В нього доволі таки простий інтерфейс. Тут є книжкова полиця, в якій ви можете знайти підручники від офіційних видавців. Вони в системі називаються публікації. А також можете знайти свої уроки у вигляді зошитів. Тобто це є вже ваша створена презентація уроку в програмі Mozabook. Тут слід зауважити, що зараз в системі є не дуже багато українських книжок. Зокрема, тільки видавництво «Ранок» потужно додає сюди книжки, тобто вони свої книжки додають в систему. Але якщо вам потрібно, наприклад, використовувати книжку для проведення уроку якогось іншого видавця, ви можете спокійно її імпортувати в систему шляхом імпорту PDF цієї книжки. За законом України всі видавці викладають на сайтах видавництв PDF своїх книжок. Ви можете взяти цю PDF, наприклад, з сайту видавництва, чи скачати його на сайті підручник.com.ua, і цю PDF-ку можна імпортувати в систему. Для того, щоб імпортувати в систему, ми просто клікаємо цю кнопочку і додаємо імпорт PDF, вже вибираємо, де ця PDF-ка в нас лежить. Ми в інших вебінарах більш детально це розглянемо, весь процес. Наразі ми ще розглянемо оце основне вікно в тому ракурсі, які тут є фільтри. Ви розумієте, що книжок і зошитів може бути доволі таки багато, і для того, щоб знайти вам потрібно, ви можете затрачати час. Для цього тут є фільтр. Ви можете, наприклад, відфільтрувати всі книжки з певного предмету. Наприклад, я зараз відфільтрував всі книжки з фізики. Ось мені система видала всі наявні книжки з фізики. Мене ще цікавить, наприклад, фільтр по якомусь там 6 класу. Тобто будуть відфільтровані всі книжки з 6 класу. Також ви можете відфільтрувати свої зошити. Я нагадую, що ви можете через імпорт PDF завантажити свої книжки, але вони в такому випадку будуть рахуватися зошитом, оскільки ви самі завантажили цю книжку. Для того, щоб знайти швидко свої зошити, є останній фільтр видання «Мої зошити».
Клікаємо на цей фільтр. Ось, і ми бачимо. В мене вже є створені зошити. І от бачите, є книжка по фізиці, є книжка по географії. Я можу їх використовувати для проведення уроку. Поки ми в програмі Mozabook, я би хотів ще розказати про те, як активувати програму після того, як сплине оцей час активації демо. Ви можете ввести наявний у вас активаційний код в будь-який час, клікнувши на оце от іконку Mozaic. У вас тут зразу виникає вікно, де можна ввести код активації. Пам'ятайте, що це потрібно вводити тоді, коли ви маєте вже повноцінний код, наприклад, ви вже майже завершили демо-версію, у вас там збігає оцей термін, але у вас є вже наступний код, який там буде діяти більший термін, ви можете ввести цей активаційний код. Давайте спробуємо. Коли я клікаю «Ввести активаційний код», мене от пускає на це от вікно, яке ми вже бачили при старті програми, тобто введення активаційного коду. Якщо в мене є цей код, я вбиваю його і клікаю кнопку «Активувати». Наразі ми не будемо цього робити, давайте повернемося до демо-версії. Добре. Припустимо, що ви забули свій пароль. Що робити? Я, наприклад, забув, який в мене пароль від цього комп'ютера і хочу зайти в свій аккаунт. У мене зразу виникає вікно, що неправильний пароль. Я можу зайти за допомогою оцього паролю, який в мене є на електронній пошті. Це той пароль, який надсилався мені системою при реєстрації. Також я можу зробити відновлення свого пароля. Це буде повторне надсилання нового пароля від системи на електронну пошту, яку ви використовували для реєстрації. Повертаємося до програми нашого вебінару. Ми маємо зараз розглядати інтерфейс сайту MozaWeb. Я вам говорив вже, що сайт MozaWeb можна використовувати для ознайомлення з тими матеріалами, які є в системі. Але окрім того, в системі ви можете переглядати інші аспекти свого аккаунту. Давайте подивимося. Для того, щоб зайти в свій кабінет, ви маєте клікнути от на це ваше ім'я вверху сторінки MozaWeb. Тепер ви можете бачити меню, яке доступне вам. Давайте по порядку пройдемося по кожному пункту. Мої покупки. В цьому пункті меню ви побачите всі ваші покупки, якщо ви самі придбали оці активаційні коди. Тут будуть в переліку як активаційні коди для сайту, тобто активаційний код MozaWeb, і активаційні коди для програми. Це може бути Mozabook Personal або Mozabook Classroom. Наступний пункт, це ми дивимося, мій профіль. Чим він корисний? Ви можете тут змінити свій пароль. Можете редагувати ім'я, електронну пошту іншу прив'язати, або видалити свій аккаунт. Оця от сторіночка, вона доволі таки важлива, і тут потрібно вводити інформацію, яка дійсно відповідає реальності. Тобто електронна пошта, якщо ви заміните її на якусь неіснуючу, система її прив'яже, але ви не будете отримувати якихось листів від системи. Дивимося, що у нас далі є в нашому кабінеті. Мої завантаження. Це доволі таки великий пункт. Тут ви можете переглянути всі завантаження, які ви робили в систему. Що це означає? Ви можете, наприклад, я нагадую, що ви можете імпортувати свої книжки в PDF, створювати свої зошити в самій програмі Mozabook і завантажувати її на сайт, щоб воно було доступно в будь-якому місці, де ви зайшли своїм аккаунтом. Ви бачите, що в мене є
1200 книжок, які доступні мені. У мене є 6 зошитів. Я можу переглядати ті зошити, які я завантажив в Хмару, і які я можу використовувати в будь-якій школі, на будь-якій інтерактивній панелі, на якій я ввів свій аккаунт. Можу також переглядати домашнє завдання, яке задане мені, і виконувати його. Тобто є система домашніх завдань, коли викладач може давати домашнє завдання своїм учням, і учням немає потреби заходити в програму чи інсталювати програму MozaBook для того, щоб виконати його. Їм буде достатньо зайти на сайт, клікнути на це завдання, яке їм задав викладач, і зробити його. Автоматично викладач отримує результат цього виконання домашнього завдання і зможе виставити оцінку, чи побачити, чи учень дійсно засвоїв матеріал. Є також розділ вибраного. Це ви можете собі в програмі вибирати щось, якісь матеріали у вибране, щоб вони вам були швидко доступні. Відповідно, тут на сайті також буде той список обраного, доступний вам, щоб ви переглядали, що саме ви обрали, що саме ви хотіли використовувати. Останнім пунктом є завантаження. Завантаження – це великий розділ, який можна використовувати для того, щоб обмінюватися якоюсь інформацією, наприклад, картинками, звуками, відео, і використовувати їх потім в програмі MozaBook. Якщо ви, наприклад, завантажите сюди через сайт якийсь елемент, це може бути картинка, яку ви знайшли собі в інтернеті чи на якомусь комп'ютері, де не є встановлений MozaBook програма, ви можете його, цю картинку сюди додати, вказати її назву, вказати, хто може її бачити, тобто або тільки ви, або бачать всі користувачі моєї школи, бачать всі користувачі, додати якісь ключові слова, які пасують до тої картинки, вибрати тематику, клас. Це для того, щоб ви могли чітко прив'язати цю картинку до якогось предмету. І натиснути кнопку «Зберегти». Коли ви збережете цей матеріал в системі, воно автоматично буде завантажено в Хмару, тобто на сайт. І коли ви зайдете в програму MozaBook, ви зможете цю картинку використати для свого зошита, тобто вставити її в уроці, це відео чи картинку, яку ви завантажили через сайт. Це дуже зручно, оскільки ви можете собі зробити якусь заготовки, а потім вже, коли ви створюєте підготовку до уроку, тобто готуєтеся, вставляєте якісь матеріали, просто використати ці матеріали, які лежать в Хмарі. Окрім того, що зареєстрований вчитель може переглядати свій кабінет користувача, він також може ознайомлюватися з тим контентом, який є на сайті. Я нагадую, що ознайомлення на сайті можна використовувати тільки для домашнього використання. Тобто за умовами ліцензії, за умовами правил, з якими ви погодились, використання в школі, тобто показ оцих 3D чи відео з сайту на уроці, не є дозволеним. Тобто ви мусите показувати в програмі MozaBook оці от ролики 3D або відео. А для домашнього ознайомлення ви можете цілком використовувати сайт. Давайте переглянемо, як це робиться. Нас, до речі, має цікавити 3D, оскільки це доволі таки унікальний контент в системі. Для того, щоб переглядати цей контент, перший раз вам потрібно буде встановити ще одну програмку. Для того, щоб переглядати цей контент з сайту. В програмі MozaBook контент доступний і перегляд там відбувається автоматично. З сайту потрібно встановити додатковий переглядач. Давайте спробуємо, як це робиться. Я можу клікнути на будь-яке 3D. Система мені сказала, що мені потрібно завантажити 3D-плеєр.
Я клікаю на це посилання, от в цьому вікні, яке виникло. Клікаю на посилання «Завантажити». І бачу, що в мене завантажується якийсь файл на комп'ютер. Це інсталяційна програма саме оцього переглядача для сайту. Її один раз достатньо поставити, а потім вона буде автоматично підключатися, коли ви будете переглядати 3D-ролики. Давайте спробуємо її зараз інсталювати. Для цього ми два рази клікаємо по ній. Так і проходимо інсталяцію. Вона теж швидка. Але треба зачекати. Так. Ось так от виглядає завантаження 3D-ролику. В залежності від інтернету, оцей прогрес-бар буде рухатися швидше чи повільніше. В даному випадку програма чутлива до інтернет-підключення, і чим краще у вас інтернет-підключення, тим швидше ви отримуєте доступ до цього 3D-ролику. Так, завантажився 3D-ролик. Тепер я можу його переглядати, дивитися, що в ньому є, і думати собі вдома, як я буду використовувати його, наприклад, на уроці. З 3D ми познайомимося в наступних наших вебінарах. Наразі ми виключаємо його. Оскільки вже інформація по першому вебінарі добігає кінця, я би ще наостанок хотів розказати вам про програму, яка дозволяє вам робити скріншоти. Це програма вам допоможе виконувати певні домашні завдання швидко і доволі таки якісно. Давайте спробуємо завантажити цю програму. Вона інсталюється як окрема програма на комп'ютер. І потім можна використовувати для того, щоб створити образ екрану який, або області, яка вам потрібна, і надіслати його людині. Заходимо на сайт printscreen.com. Так, щоб вам було видно, ось така адреса цього сайту. Тиснемо Enter. Ось завантажується сайт програми LightShot. Для того, щоб завантажити інсталяційний пакет цієї програми, ви вверху сайту тиснете на Download. Це безкоштовна програма, яка може використовуватися вам для ваших потреб. Тепер на наступному екрані ми вибираємо Download for Windows, оскільки ви працюєте в Windows комп'ютері. Ми знову бачимо, що у нас завантажився інсталяційний пакет. Зараз ми спробуємо його поставити. Для того, щоб поставити, почати інсталяцію цього пакету, два рази клікаємо. Так, зараз має виникнути ось вікно. Українська мова. Окей. Тепер знову ж таки читаємо угоду. Приймаємо її. Відбувається інсталяція цього пакету. Тут на останньому кроці дуже важливо. Не закривайте його зразу, це вікно. Ви бачите, що в мене зараз відкрилося нове вікно в браузері, що дякуємо вам. Ви мусите ще раз відкрити оце вікно. Воно у вас є в панелі задач. І тут позабирати оці от галочки з оцього сміття Яндекс браузера, Яндекс панелі. Воно тут не має бути жодної галочки. Якщо ви залишите якусь галочку, воно встановить оце неподобство, і потім треба буде його видаляти з комп'ютера. Оскільки програма безкоштовна, воно заробляє саме такими пропозиціями встановити якісь додаткові програми. Нас вони не цікавлять, і ми можемо від них відмовитися. Тому я позабирав ці галочки і тисну «Готово». Тепер в мене є програма, яка встановлена в мене для створення скріншотів. Як вона працює? Програма по замовчуванню чекає, поки ви натиснете кнопочку «Print Screen». Давайте спробуємо. Я натиснув кнопочку «Print Screen». Бачите, в мене з'явилося біля мого курсора «Виділяй ділянку». Тепер я можу вибрати ділянку, яку мені потрібно саме зробити копію. Я, наприклад, роблю копію цього кота.
І тут ви можете вибрати, завантажити зразу оце зображення на сервер. Тобто ви, по суті, своє зображення, скріншот того зображення завантажуєте на сервер LightShot, і іншому користувачу, котрому ви хочете передати це зображення, ви даєте оцю, оце посилання. Ви можете зразу його копіювати. Давайте подивимося, чи в нас все гаразд. Відкрию нове вікно і вставлю посилання, яке я отримав з програми. Ось, бачите? Тепер я переслав собі, наприклад, посилання на скріншот, який я зробив в програмі. Це буде дуже класно, коли ви будете використовувати цю програму для того, щоб виконувати домашнє завдання і нам надсилати от саме оці посилання, а не картинки з комп'ютера. Хоча ми, знову ж таки, не лімітуємо вас, якщо ви знаєте інакший спосіб, як зробити скріншот, і ви можете надсилати нам результати такого способу. Добре, тепер програму, з програмою скріншотів ми завершили. Дивимося, що у нас далі йде. То ми розглянули ті питання, які були заплановані, і нагадую вам, що ви можете задавати питання до цього вебінару. На нашому сайті є посилання на форму. Давайте зайдемо. edpro.com.ua. Це наш сайт. Зайдемо на edpro.com.ua. В меню, в пункті меню Webinars. Webinars. Ви можете знайти інформацію по цьому вебінару, а також тут є розділ «Інформація для учасників вебінару». Тут є посилання на форму, в якій ви можете задати запитання. Тобто, якщо ви переглянули вебінар і вас щось зацікавило, ви хочете уточнити, ви можете зайти на сайт, клікнути от на цей лінк, то, що я показую, і в формі, яка відкривається, вже задати оці ваші питання. Я думаю, що 5 питань буде достатньо для одного разу, хоча ви можете кілька разів надіслати по 5. Так, це що стосується саме питань. То, що стосується домашнього завдання, ви отримуєте листи з описом того, що потрібно зробити для домашнього, для виконання домашнього завдання після цього вебінару. І ці файли потрібно буде надіслати на цю пошту. У нас також вказана на електронній, на нашій сторінці. Ця пошта буде слугувати для того, щоб ви надсилали свої домашні завдання. Ми їх будемо перевіряти, і відповідно, якщо все гаразд, будемо зараховувати те, що ви засвоїли матеріал цього вебінару. Оскільки все закінчено, я вам дякую за увагу. Зустрінемось на наступному вебінарі.